Починаємо роботу чергової 96-ї сесії Буславської міської ради 8-го скликання. На пленарне засідання прибуло 16 депутатів із 26 обраних та міський голова, що дає нам право розпочати нашу роботу. Міжсесійний період свій день народження відзначали Кипиченко Леонід Михайлович, Кутурний Володимир Григорович та Терещенко Олександр Борисович. Давайте привітаємо наших колег, побажаємо миру, добра і здоров'я. Залишно нікого немає. Ну, вони готовляться. 96-ту чергову сесію Буславської міської ради 8-го скликання оголошую відкритою. Також прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто загинув в російсько-українській війні. Дякую. Світло виключилося. Світло виключилося. У нас є на роботі цей? Як я знаю? Тут, наверное, я не знаю. Шурупа в відпуску чи на роботі? Світла немає. Вчора був, я його бачила вчора. Ви Олексій набрав? Ну, Олексій набирає, але що тут генератор зовут? Не, ми вас можемо відпустити, якщо ви зайняті. А? Запитання є. Да? По рибі, як там? Чому світло відключили чи чому? Ні, риба як там? Де, в річці? Ну, браконьєрами як буде. Добрий день ще раз. А чому світла немає? Ну, у нас сесія почалася і виключили світло. Перерва на півгодини. Так, шановні колеги, на розгляд чергової засідання сесії виносилося 18 питань, 19 різне. Ставлю на голосування про затвердження за основу порядку денного 96-ї чергової сесії Буславської міської ради 8-го скликання. Прошу підтримати. Вставати нам не треба, як Аркадій Олексійович? 16. Порядок денний прийнятий за основу. Прошу доповнити порядок денний наступними питаннями. Про безоплатне прийняття до комунальної власності Буславської міської територіальної громади благодійної гуманітарної допомоги та передачі її в користування на праві узуфрукта.
Це в нас скалодром, який у другій школі, його треба передати нам на освіту. Ставлю на голосування свою пропозицію про доповнення порядку денного. Прошу підтримати. Ставлю на голосування про затвердження в цілому порядку денного 96-ї чергової сесії Буславської міської ради 8 скликання з урахуванням пропозицій. Прошу підтримати. Хтось не голосував. Порядок денний прийнятий в цілому та затверджений. Приступаємо до розгляду першого питання про надання матеріальної допомоги. Я Доповідає доповім. Так, шановні колеги, Владислав комісія Геннадійович. розглянула 85 заяв жителів громади. Проект рішення містить ці 85 заяв. Суми вказані в проекті рішень. Прошу підтримати. Комісія рекомендує. Ставлю на голосування за основу в цілому. Прошу підтримати. Наступне питання про надання грошової допомоги за програмою соціальної підтримки ветеранів війни, захисників, захисниць України та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України на 2024-2026 роки. Доповідає Вістак Руслана Дмитрівна, будь ласка. Шановні депутати, було 33 звернення за цей місяць. Комісія розглянула, задовольнилася. Я прошу вас ознайомитися, підтримати. Дякую. В когось запитання? Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про врегулювання земельних відносин. Доповідає Сахно Оксана Петрівна, будь ласка. Проекти рішення про затвердження технічної документації із землеустрою та передачу земельної ділянки безоплатно у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Вулиця РК 16, межа села Ісанка. 1-1, комісія. Проекти рішення 1.1, 1.14 спільним голосуванням за основу в цілому, прошу підтримати. Проект рішення 2.1 про затвердження проекту землеустрою та передачу земельної ділянки в оренду Кизимі Михайлу Сергійовичу для городництва на території. Проект рішення 2.1 за основу в цілому, прошу підтримати. Проект рішення 3.1 про затвердження проекту землеустрою та передачу в оренду для сінокосіння випасання худоби. Проект рішення 3.1, 3.5, да? 3.5 спільним голосуванням за основу в цілому, прошу підтримати. Проект рішення 4.1 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної Комісія ділянки, рекомендує. цільове призначення якої змінюється, набережна Мисалівка, Гур'їв. Проект рішення 4.1 за основу в цілому, прошу підтримати.
Проект рішення 5 про затвердження проекту Комісія землеустрою рекомендує. щодо відведення земельної ділянки в комунальну Проект рішення 5 за основу в цілому, прошу підтримати. Проект рішення 6 про включення до переліку земельних ділянок комунальної власності права оренди, на які пропонується для Комісія продажу на рекомендує. земельних торгах. Проект рішення 6 за основу в цілому, прошу підтримати. Проект рішення 7.1 про внесення змін до рішення. 7.1, 7.2 комісія рекомендує. Проект рішення 7.1, 7.2 за основу в цілому, прошу підтримати. Проект рішення 8.1 про надання дозволу на розроблення 8.1, 8.6 комісія рекомендує. Проект рішення 8.1, 8.6 спільним голосуванням за основу в цілому, прошу підтримати. проект рішення 9.1 про поновлення терміну дії договору Комісія оренди рекомендує. земельної ділянки. Проект рішення 9.1 за основу в цілому, прошу підтримати. Проект рішення 9.2 про внесення змін до договору оренди земельної ділянки по вулиці Хоменка Андрія 8В, укладеної з Павленко. Комісія не рекомендує. Заявниця написала заяву, щоб внести На змінити, сесію. зменшити ставку орендної плати з 12% до 6%. На сесії. Да. Проект рішення 9.2 комісія не рекомендує. 9.2 ж, так? Да. Так. Комісія ставлю на голосування, комісія не рекомендує. Про затвердження проекту землеустрою та передачу земельної ділянки в постійне користування бузовому комунальному клубному закладу. Комісія «Будинок рекомендує. культури». Це Проект Вільховець. рішення 10 за основу в Що це цілому. за ділянка там? Це клуб у Клуб Вільховці. не оформлений земельна ділянка. Якщо ви про А 10. яке це рішення? 10. А, 10, вибачте, так. Можна здійснити екскурсію. Іван. Зараз на ім'я автобус повезе. Ага. Вадим Олександрович курірує Запрошую. Вільхівець, то він може надати вам всю інформацію по Я про- Вільхівецькому старостинському. Я перепутав рішення. Є ці сайки. Дай, Сайки зробили, А бджоли де? Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Це вигорять сьогодні. Владислав Геннадійович, треба, щоб ви подивилися, нагрузка велика 3 старостинських округів на депутата, тому можливо якусь доплату робити. Проект рішення 12 про передачу в оренду земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю Богослав Комінвестсервіс. Це питання мене цікавило, я перепутав. Ага. Тут Так, це адреса лікарні. Так, це Ну, де стоїть котельня, яка котельня? стоїть уже багато Ми ж тоді років. розділяли землю, і тепер по новій треба його зробити. Так там ж наче котельня буде вже інша. Там буде і та, хоч стоять котельня. На Ця тому стоїть, самому вона не місці. прибрана, На а тому оренда самому Да, місці. да. Ну, рядом.
на території земельної ділянки. А хто ж тоді буде опалювати лікарню? Кому лікарня доручить, з ким договір заключить. Може, самі самої вони будуть. будівлі там написано Івана Франка 27, будівля 2. А Ставлю на- земельної ділянки немає цієї адреси. Пересвоїться Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. проект рішення 13 про надання дозволу відділу освіти Бусацької Комісія міської ради рекомендує. на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної Проект ділянки. рішення 13 за основу і в цілому, прошу підтримати. У мене все. Дякую Да, за Оксана. увагу. Питання до начальника відділу земельного. Коли буде проведена інвентаризація земельної ділянки з комунальної форми власності за адресою Франка 4А? Оксана Васильівна, що це у нас Франка 4А? Це 4. Це тоді на поруч, ну треба, щоб була або ваша ініціатива, або власника. Дайте відповідь депутатам. Для того, щоб провести інвентаризацію, треба, щоб хтось оплатив роботу з інвентаризації. Тобто власник будівлі, яка розташована на земельній ділянці, має звернутися до міської ради про надання дозволу на оформлення А земельної якщо вони не звертаються протягом 3,5 років, що далі робити? Ви, якщо так опікуєте цим питанням, могли провести ініціативу, звернутися до міської ради і не голословно для того, щоб попіаритися, а звернутися для того, щоб до голови, що, будь ласка, давайте оформимо, а ми потім будемо передавати земельну ділянку. То може це ваша робота звертатися до міського голови? І я знаю свої посадові обов'язки. Оксана Петрівна, дякую. Оксана Петрівна. Наступне питання. Про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Буславської міської територіальної громади доповідає Павліченко Павло Іванович. Пропонується внести зміни до програми підтримки добровільчого формування Буславської територіальної громади номер 1 на 26 рік. Пропонується внести нові об'єкти в напрямку фінансування програми, а саме системи керування, літальні апарати та супутні товари. Все. Всі все почули. Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Хто говорить по телефону, прошу ще кнопки нажимати на пульту. Ви вже відпрацювали, Аркадій Олексійович? Дякуємо вам. Наступне питання. Про внесення змін до рішення від 23.12.25 року номер 5066-92-8 про бюджет Буславської міської територіальної громади на 2026 рік. Доповідає Сетяшенко Валентина Миколаївна, будь ласка. Даним проектом рішення пропонується збільшити дохідну частину загального фонду бюджету на 3 мільйона 637 тисяч 100 гривень. З них кошти направити 58 тисяч на програму фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Буславської міської ради «Буславська центральна лікарня» на витратні матеріали для імунофлуоресцентного аналізатора. 133 тисячі на Центру надання соціальних послуг на оплату послуг поточного ремонту частини будівлі з укріпленням фундаменту відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання. 262 тисячі 100 гривень на виконання програми фінансової підтримки комунального підприємства Буславської міської ради «Буславське житлово-комунальне підприємство». 1 мільйон 10 тисяч гривень на програму розвитку та утримання житлово-комунального господарства та благоустрою Буславської міської ради на 25-27 роки. 200 тисяч для встановлення стендів з банерами для вшанування пам'яті загиблих захисників України. 100 тисяч гривень на програму внески до статутного капіталу комунальних підприємств Буславської міської ради для реалізації проєкту «Відновлювальні джерела енергії України» для подальшого монтажу фотоелектричної сонячної електростанції на території каналізаційно-очисної станції. 180 тисяч на програму забезпечення містобудівною документацією Буславської міської територіальної
Київської області. 1 мільйон гривень на програму ремонту та реконструкції дорожнього покриття вулиць, тротуарів, скверів нашої громади. 116 тисяч на програму підтримки добровольчого формування Богуславської територіальної громади номер 1. 183 тисячі для придбання комп'ютерної техніки для забезпечення діяльності бібліотек. Дитячо-юнацькій спортивній школі 145 тисяч на придбання комп'ютерної програми та видатки на змагання з різних видів спорту. Також пропонується виділити трансферти до державного та обласного бюджету. Значить, 300 тисяч на посилення заходів із фортифікаційного та антидронового захисту північних оборонних рубежів Київської області та нарощування оборонних заходів відповідно до програми територіальної оборони Вишгородського району на 26-28 роки. Та 250 тисяч на програму фінансової підтримки військових частин Збройних сил України на 26-28 роки. Це 3 військовим частинам. Також по спеціальному фонду збільшити видаткову частину спеціального фонду за рахунок перевиконання дохідної частини. Дані кошти направити на виготовлення звіту експортно-грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення в межах Богуслава. Все детально описано в пропозиціях до рішення. Кого запитання? Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про передачу міжбюджетного трансферу з бюджету Богуславської міської територіальної громади у вигляді субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету. Підготовлено 4 рішення про передачу міжбюджетного трансферту на суму 3 військовим частинам. Це ми виділяємо кошти в сумі 250 тисяч, а по військовій, окремо по одній військовій частині, у вас рішення на руках, не буду називати її номер. Значить, тут ми кошти цієї військової частини виділяли, вони просять залишок невикористаних коштів також направити на придбання комутатора і портативних електростанцій. Даним рішенням ми дозволяємо їм це зробити. Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про передачу міжбюджетного трансферу у вигляді інших субвенцій з місцевого бюджету. Це окреме рішення про передачу трансферту до Вишгородського району, сума 300 тисяч. Це всі 69 громад, які є у нас на території Київської області, надають трансфер для того, щоб убезпечити сторони Білорусі переходу ворога до Київської області. Прошу підтримати за основу і в цілому. Наступне питання про виділення коштів та збільшення статутного капіталу Богуславського житлово-комунального підприємства та затвердження статуту в новій редакції. Технічне питання. Ми попереднім рішенням, там, де внесення змін до бюджету, проголосували за це. Тепер їм потрібно це додати в статут, його зареєструвати, щоб використати ці кошти. Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про перейменування вулиць та провулків населених пунктів Богуславської міської територіальної громади Обухівського району Київської області доповідає Теребун Галина Михайлівна. Шановні депутати, до Богуславської міської ради звернулися громадяни міста з проханням про перейменування вулиць. Згідно чинного законодавства було проведено громадське обговорення.
Під час громадського обговорення обговорювалися наступні вулиці. Вулиця Маринки Гризун на вулицю імені Маришева Анатолія на підставі звернення дружини Ольги Маришевої. Але під час громадського обговорення дружина Ольга Маришева надіслала звернення щодо відкликання своєї заяви. Ми вулицю Маринки Гризун зараз не розглядаємо, не перейменовуємо. Вулиця Садова на вулицю імені Косована Андрія на підставі звернення матері Юлії Косован. Під час проведення громадського обговорення до міської ради надійшло звернення жителів вулиці Садової, в кількості 51 підпис був, з проханням не перейменовувати історично складену назву вулиці. І сьогодні ми розглядаємо перейменування вулиці Садової на вулицю імені Андрія Косована з врахуванням побажання жителів вулиці. Наступна вулиця Фабрична на перейменування на вулицю Героїв спецрозділу Омега. На підставі звернення начальника Центру спеціального призначення Омега, військова частина 3037 Національної гвардії України, генерал-майора Павла Яцюка. Під час громадського обговорення також надійшло звернення від жителів вулиці Фабричної з проханням не перейменовувати вулицю Фабричну, так як вона історично складена назва. Наступна була вулиця в селі Хохітві, провулок Нагорний. Перейменування на провулок Соломахи Павла на підставі звернення старости Хохітвянського старостинського округу Володимира Харченка. Під час громадського обговорення також староста прислав відзив щодо перейменування. Ми сьогодні не розглядаємо. Хохітва, провулок Нагорний. Розглядаємо сьогодні, вже піднімалось питання село Шупики, вулиця Першотравнева, перейменування на вулицю Бухерова гора, історично складену назву. Громадське обговорення проводились раніше, зауважень не було. На розгляді профільної комісії на сьогоднішній день винесено на ваше затвердження рекомендації перейменування вулиці Садової на вулицю імені Андрія Косована, вулиця Фабрична, вулиця Героїв спецпідрозділу Омега, вулиця Першотравнева, село Шупики на вулицю Бухерова гора. А не можна розділити ці питання якось? Ну, по окремій вулиці, окреме голосування. Можемо розділити. Просто Хорошо. рекомендація комісії була та, що ті, що вулиці по селах, які їх жителі підтримують, задовольнити. По Богуславу По Богуславу це вулиця Садова, задовольнити прохання жителів вулиці Садової. ні, рекомендація комісії була взагалі виключити місто Богуслав з перейменування. Не перейменувати. Ну, дивіться. Ви зараз На розгляд Євгенівна, депутатів. ви ж були, вам же ж комісія доручила доповісти. Доповідайте. Значить, на розгляді комісії було прийнято рішення про те, щоб не рекомендувати перейменовувати вулицю Фабрична і Садова в місті Богуславі. Тому що це історичні назви, які комісія вважала за непотрібне, враховуючи думку жителів. Комісія тоді вважала за непотрібне перейменовувати ці вулиці. буде перейменовано лише в Шупиках на Бухарову гору. Я Так. так зрозумів? Так. Всього. Якщо депутати проголосують. Так, все правильно зрозумів. Так, ставлю тоді на голосування за основу і в цілому по перейменуванні вулиці. З урахуванням пропозицій, які тут... Ну, давайте проголосуємо все-таки за перейменування Садової і Фабричної. Підождіть, же ж, давайте буду Перейменовуємо? я Так. говорити, а Ні, ми ні, тоді добре, будемо я голосувати. вибачте. Перше питання ставлю щодо підтримання вулиці, зміни вулиці 1 травня на Бухареву в селі Шупики. Так як була рекомендація із Старостинського округу, що проводились обговорення, люди підтримали, тому що це історична назва у цьому селі. Тому прошу підтримати. Це за Шупик. Саме це я ж казав за одну ж вулицю. За що? Ти одинички просто поставив, потім нормально. Шупики просто пиши. Поки Михайлович.
Михайло, немає Кирпиченка. Зараз прибіжить. Ні. Навряд чи. Так, слідуюче питання. Далі. Славу тоді робити. Що? А з Богославом мені нічого. Та ми ж, давайте, ми вже вирішили, що ми голосуємо попунктно. Да? Як ми вирішили? Комісія рекомендувала. Комісія не рекомендувала. перейменовувати. Все. Тепер ставимо на голосування дві вулиці. Маринки Гризун, Ні, Садову і Фабричну. Садову і Фабричну. З урахуванням заяв жителів вулиць, які поступили із Садової і Фабричної, щодо неперейменування даних вулиць. Просили урахувати їхню думку і підтримати. Тому ставимо на голосування. Якщо ми підтримуємо людей, ми голосуємо за. Ні, ми підтримуємо людей, ми голосуємо щоб не перейменовувати. Проти перейменування. Червоно. Комісія не рекомендує. В рішенні написано перейменувати. Так? Проти перейменування. Ставлю на голосування за основу і в цілому. Визначайтесь. На сесії закінчиться переголосування. Питання більш зняті. Так. Наступне питання. Про зміну юридичної адреси Центр надання соціальних послуг Буславської міської ради Київської області доповідає Кулікова Ольга Євгенівна. Даним проєктом рішення пропонується змінити адресу комунальної установи Центр надання соціальних послуг Богуславської міської ради з вулиці 40 років Перемоги 10/2 на місто Богуслав, вулиця Фінське містечко 9. Це відбулося в зв'язку з тим, що коли зробили технічну інвентаризацію будівлі, то адреса у неї 40 років Перемоги 10, а 10/2 такої адреси немає. Тому ми юридичну адресу комунальної установи перейменовуємо на Фінське містечко 9. Щось Наталя Васильівна сліди запутує. Не розберемо ми. Але ставимо на голосування за основу. Прошу підтримати. Ви не приїжджаєте нікуди, Наталя Васильівна? Ні, вони залишаються там. Така адреса є взагалі? Алло. Посижу, може, ще що почую. Да. Наступне питання про надання дозволу Буславська центральна лікарня на передачу нежитлових приміщень в оренду. Доповідає Кулікова Ольга Євгенівна. Даним проєктом рішення пропонується надати дозвіл комунальному некомерційному підприємству Богуславська центральна лікарня на передачу в оренду через аукціон нежитлові приміщення в нежитловій будівлі загальною площею 40,4 метрів квадратних, які розташовані на першому поверсі дитячого відділення. Там була аптека для комерційної діяльності, для підприємницької діяльності. Вибачте, да. Робиться оцінка. Да. Робиться оцінка, через аукціон буде передано, залежно від оцінки, буде стартова ціна. Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про передачу Центр надання соціальних послуг Буславської міської ради Київської області майна на праві узуфрукту. Даним проєктом рішення пропонується передати комунальній установі Центр надання соціальних послуг на праві узуфрукту безстроково Знову мопед передається. міні-електростанцію і електричний велосипед. Вже велосипед. Мопедом уже закінчили, велосипедом почали.
Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Каже, що мало буде йти. Наступне питання про включення житлового будинку до переліку об'єктів комунальної власності Буславської міської територіальної громади. Даним проектом рішення пропонується включити до переліку об'єктів комунальної власності житловий будинок, який знаходиться у селі Мисайлівка по вулиці Садова, 16, який відповідно до рішення суду за Богуславською міською радою визнано право власності на це майно. Тепер його треба включити в перелік. Є будинок, газ підведений до хати. Зрозуміло, що вікна вибили, жив там батюшка. Можна комусь передати, якщо хтось, можливо, внутрішнє переміщення, але там, понятно, треба докласти трошки руки, гроші. Але... На посілку, да, там ставлять? Так. Треба нам оформити. Батюшка жив? А? Який батюшка жив? Утік, вже то нема. Не наший. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про надання дозволу на безоплатне прийняття гуманітарної допомоги. Доповідає Хоменко Таїсія Василівна. Даним проектом рішення просимо надати дозвіл прийняти безоплатно до комунальної власності Буславської міської територіальної громади в якості цільової гуманітарної безоплатної допомоги від Департаменту житлово-комунального господарства та енергоефективності КОДА, наданої урядовою агенцією стратегічних резервів Польщі, гуманітарну допомогу, наступні матеріальні цінності. 8 генераторів вартістю 29,9 тисяч і один великий генератор 742 тисячі. І просимо дозволити... Що? Так. Ну, одні маленькі, а той на колесах Один з великий на прицепом. колесах. По 29,1. Один. Вартістю 29,1. Да, дозволити виконкому Буславської міської ради поставити на баланс 3 генератори по 29 тисяч, бухгалтерії Буславської ЖКП взяти на баланс один великий генератор 742 тисячі і 3 менших, і благоустрою 2 генератори вартістю по 29 тисяч. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про безоплатне прийняття до комунальної власності Буславської міської територіальної громади благодійної допомоги офісної техніки. Просимо надати дозвіл прийняти безоплатно до комунальної власності Буславської міської територіальної громади в якості цільової благодійної безоплатної допомоги від Всеукраїнського благодійного фонду «Фонд Сергія Тигіпка». Наступну офісну техніку, комп'ютер персональний моноблок 29 тисяч і безперебійник 3 тисячі для Мистайлівського старостинського округу. Люб'язно надано. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Тасагру, я так розумію, купили для сільської ради. Для підвищення якості роботи. Да. Михайло Андрійович, 7-4, йому 5. Наступне питання про надання дозволу на безоплатну передачу основних засобів. Просимо надати дозвіл виконавчому комітету Буславської міської ради на безоплатну передачу з нашого балансу на баланс комунального підприємства Буславської міської ради «Буслав-Благоустрій» основних засобів, а саме меморіального знака «Металева конструкція дерево надії» вартістю 67 тисяч для здійснення повноважень, визначених законодавством та програмою розвитку і утриманням житлово-комунального господарства на 25-27 роки. Меморіальний знак всі бачили. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати.
Наступне питання про надання дозволу на безоплатну передачу основних засобів. Просимо надати дозвіл виконавчому комітету Буславської міської ради на безоплатну передачу з нашого балансу на баланс комунального підприємства «Буслав Благоустрій» основних засобів, а саме відеореєстратора Дашуа, вартість 199 тисяч, для здійснення повноважень, визначених законодавством та програмою запровадження системи відеоспостереження «Безпечне місто» на 26-28 роки на території Буславської територіальної громади. То куди ми передаємо? Передаємо на баланс благоустрою для того, щоб поліція користувалася. Така процедура в нас Тепер знайдуть, що завжди. лавочки поперекидали. Ставлю на голосування за основу, в цілому, прошу підтримати. На кожній лавці поліцейського треба взяти. Ні, там прив'язати його. Прив'язати кріпко, щоб не всі. Тоді може якось затримати. 50 кг перекидало. По 50 кг вулики поперекидало. Наступне питання про надання дозволу на безоплатну передачу основних засобів. Таїса Василівна. Просимо надати дозвіл виконавчому комітету Буславської міської ради на безоплатну передачу з балансу на балансу державну власність до сфери управління Міністерства оборони України в особі 4-го відділу Бухівського РТЦК та СП основних засобів для здійснення їхніх повноважень, визначених законодавством. До основних засобів відносимо ноутбук Acer вартістю 26 тисяч і багатофункціональний пристрій HP Laser. Вони просили для здійснення мобілізаційних завдань передати їм таке на баланс. Дякую. Ставлю на голосування за основу, в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про безоплатне прийняття до комунальної власності Буславської міської територіальної громади благодійної гуманітарної допомоги та передачі її в користування на праві узуфрукту, доповідає Кулікова Ольга Євгенівна. Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл на прийняття безоплатно до комунальної власності Буславської міської територіальної громади від ТОВ «Вестборд» та благодійної організації «Благодійний фонд Shift Ukraine» благодійну гуманітарну допомогу у вигляді скелетрома і складових частин до нього, які встановлені у спортивній залі другої школи, і вартістю 1 мільйон гривень. І передати на праві узуфрукту безстроково цей скелетрон, щоб вони на облік поставилися. Зрозуміло. Ставлю на голосування за основу, в цілому, прошу підтримати. Може бути. Я так думаю, це може спитати. Тобі сказати. На цьому наші питання вичерпані. Є у нас різне. Може, в когось будуть якісь зауваження. Юрій Васильович, ви щось хочете нам зачитати? Зауваження? Ні. Батьківщина вже перемогла в слуханні. Про скасування ПДВ. Може тут тільки для депутатів? Шановні депутати, хотів би зачитати звернення до депутатів з повагою до вас. Звернення депутатів Буславської міської ради, як до Верховної Ради, згідно з законопроекту України про внесення змін до Закону України про державний бюджет на 2026 рік, а саме щодо підвищення розміру мінімальної пенсії за віком та грошового забезпечення військовослужбовців. Низький рівень пенсій залишається однією з найгостріших проблем соціальних. В зв'язку з цим не буду затягувати наш час. Ми хотіли б попросити, щоб звернутися до Верховної Ради згідно змін до держбюджету, а саме реєстраційний номер 15093 від 19.03.26 року на збільшення пенсій для наших громадян та військовослужбовців. Це якщо коротко. Якщо я можу зачитати всю, шановні депутати, зачитати усю декларацію, ту, що стосується
підвищення пенсій і для військовослужбовців, ну, відповідно, і для наших громадян. Там вже всі ознайомились. Думаю, якщо коротко, то думаю, Ви зачитали? да, те, що я Дякую. хотів, депутати, я думаю, що Підтримують. підтримують. На цьому 96-та чергова сесія Буславської міської ради 8-го скликання оголошується закритою. Дякую за роботу.